п'ятої сесії Охтирської міської ради з'явилось станом на зараз і зареєструвало 27 депутатів. Міський голова 28 депутатів. І ще один депутат – це депутатний підпорт. Сесія є правомочною, починаємо роботи. 35-ту сесію Охтирської міської ради оголошую. Значит, какая ваша?
Потрібно не тільки
кожного дня обмитися і прийняти душ, але й помити дітей після вулиці підготовка до школи. Тому я прошу дати пояснення і ще дуже прошу не відключати на такий довгий, ну я приймаю тиждень, але не на місяць. Прошу вас розпояти вирішення даної проблеми. Дякую. Зрозуміло. Ставлю на голосування депутатської фракції депутата Вовкової. Прошу визначатись. Рішення прийнято. Наступний депутатський запит депутата Сікуна. Будете ви озвучувати? Депутатський запит адресований міському голові. До мене, як депутата Київської міської ради, звертаються громадяни з питанням отримання земельних ділянок, вільних від забудови, з оренду та здійснення комерційної діяльності. Прошу врахувати дане питання при виділенні коштів для проведення земельних аукціонів, принесені звіт до бюджету міста. Суть запиту зрозуміло? Питання депутатів має питання, що на виділення для ведення комерційної діяльності забудову має бути проведені земельні аукціони. Земельні аукціони є процедура платна, і там заложена винагорода якійсь організації, яка проводить всі аукціони. Вже міста вони у нас на сьогодні не передбачені. Це питання, що при розподілі коштів ви ці кошти передбачили при зміні до бюджету. Зрозуміло? Ні, якщо ви розумієте, що це кошти в бюджет, то вони приїхали вокзал. Не плата за аренду, то вже про резервацію. Ну, тобто вокзал там для чого вас продовжує? Тому що не питання. Це не відбувається на увазі. Стріяти, стріяти, стріяти. Рівні земельні, рівні земельні ділянки. Суд запиту зрозумів. Так? Ставлю на голосування. Депутатський запит, депутата Сікуна. Будь ласка, прошу визначатися. Рішення прийнято. Так, будь ласка, з підняття рук. Будь ласка. До мене, якщо сказати, міської ради встановили домашниці про групу начальства стосовно заміни аварійної електричної опори дерев'яної на Приходну, яка знаходиться на початку вулиці, на першій номері начальства. Тим паче, як вчора була буря від погодні умови, то вона майже не завалилася. Запит до РЕС, так, РЕС називається, стосовно того, щоб замінити на нову. Там повністю про голову поміняти після першого опори. Про голову начальства, да. Це найперший стоп зі сторони Московської. На сторони прилуди отсюда, а Московської. Справа зліва. Ну, другий момент. Суть зараз зрозуміла? Ставимо на усуванні депутатський запит, депутата Маслова. Прошу визначатися. Thank you.
прийняти. У нас є цей запит. У мене наскільки на начальник Це нашого КП Баговський, це реактивний таймер регулювання. До КП Баговський, стосовно регулювання таймерів. Так, суд запросив. Суд запросив, зрозуміло? Ставлю на голосування депутатський запит, депутата Семенюка, прошу визначатися. Будь ласка, визначаємо. Рішення прийнято. Будь ласка. Пропозиція ваша, поки що припинити депутатські запити, сформувати робочі органи.
освітню групу. По чисельному складу. Дві особи секретаріат, три особи лічильна група. Будуть зауваження? Немає. Чи будуть? Будь ласка, пропозиція до секретаріату. Хто там вийшов? Сергій Іванович. Давайте їх обох накажемо, щоб не увійшли, не будемо. Якщо до секретаріату запропонуємо депутатів Довгаря і Довгаря, не буде задоволення? А ви що знали? Я следующий раз тобі так вважаю зазначати. Ставимо голосування. Питання. Затвердження складу двох осіб, а саме депутатів Довгаря і депутата Довгаря. Прошу визначатися. Рішення прийнято. Будь ласка, пропозиції до складу лічильної групи цього особи. Yes.
далі було місцях крика. Ну далі, як ви на закритку, і ми рада спробуватися, пусть ні кожен мешканці вулиця, Рушушка, Крупа, Бізма, Крупу, Потьомкіна та інших пролежних територій. Вони просять допомоги у вирішенні нагорілої проблеми, пов'язаної з початком інтенсивної роботи в літньому мікрорайоні та спальному виробництву. Прошу вас надати мені відповіді на наступні питання. Хто і на підставі чого здійснює на даній території виробництва асфальту? Друге. Коли і ким видані відповідні екологічні дозволи? Якщо вони відсутні, то чому влада закриває на це очі? Чи є на вихлопних трубах відповідні фільтри? Якщо немає, то чому? Третє. Яким чином даних виробництвах дотримуються техніки безпеки? Адже на території знаходяться безліч резервуарів з відкритим доступом, куди можуть попасти діти і працівники, і тварини, будь-хто. Чи були звернення до органів влади від місцевого населення стосовно свого виробництва? Якщо що було? Ну, будь ласка, ну послухай. То які відповідні, згідно діючого законодавства, вжиті заходи для усунення цих проблем? Прошу обов'язково надати мені звернення і відповіді на ці звернення. Справа в тому, що з 4 ранку до 10-ї землять трубу так, як паровоз. Там фактично дихать, особливо коли сюди вітер, де база навпакала, там неможливо створити такий, що мало ні. І коли багато вагонів транспорт везе оці всі, як воно називається, інгредієнти для асфальту, або відвозить асфальт, пит піднімається таким стовпом, така дрібна, і потім вона сідає на селях, на дільдіо, люди ними дихають. Я вважаю, що потрібно. А на кого На міського. На міського. Давайте звернемося до прокуратури, до поліції. Яку вам надасть міський голова відповідь про фільтри на трубу? Ну, де логіка? Давайте зразу, щоб не затягувати час, щоб освободити людей від ненужної роботи. Звернемося до прокуратури, до поліції. Чого ви так приймаєте? Рішення прийнято. Ще запит депутатський є? Так, шановні депутати, у нас збільшився. Тому що ж це сьогодні такое діло? Спілкування скучили вже довго за місяць. Чисельний склад депутатського корпусу на пленарному засіданні збільшився. Підійшов депутат Копил і депутат Товарєв. Таким чином зараз на сесії присутні 30 депутатів і співголова секретаря. Продовжуємо роботу. Відповідь на депутатські запити. Сірки. Депутати, переходимо до формування питань порядку, вибачте, регламент роботи сесії Охтирської міської ради. Від мене руки роздані, зауваження пропозиції до регламенту. Є? Немає? Ставимо на голосування питання затвердження регламенту роботи 35-ї сесії Охтирської міської ради 7-го скликання. Будь ласка, прошу визначатися. Рішення прийнято.
Переходимо до формування порядку денного. Вам на руки розданий проєкт порядку денного. Під час опрацювання в комісіях, інформую вас рішеннями трьох комісій, питання номер 8 рекомендовано відправити на доопрацювання. Пропозиція наступна. Автор проєкту рішення, пан Черишкін, ви наполягаєте на включення питання? Не наполягаєте. Таким чином, будь ласка, послухайте. І під час розгляду при опрацюванні комісії також були зауваження стосовно ще одного пункту, який передбачений сьогодні в порядку денному, це питання 18, для чого стосувалося депутатський запит депутата Макарова. Що в комісії? Рішення комісії погодилося на розгляді. Залишилося депутат, як не визначено, на зробили банка, на вивчення банка, ну і самостійно збилися смерти. На час прийняття рішення я з ним змогла, зараз банк наче зробити. Проєкт рішення на сайті був вирішений, але ж комісія не пройшов, тому що там десь як. Зрозуміло. Отже, підсумуємо. Ще пропозиції зміни до порядку денного будуть? Я ж хочу за це не заплачувати. Не буде. Так, підсумуємо. Таким чином, будь ласка, уважно, це ж важливо. Таким чином, до розданого вам. До розданого вам проєкту порядку денного пропонується виключити питання номер 8 про умови оплати праці міського голови в 2017 році, питання номер 18 про затвердження програми співфінансування робіт на встановлення обліку споживання природного газу і доключити в порядок денний питання зміни складу депутатських комісій. Розуміло? Розуміло. Інформую вас, що оскільки голосується питання, яке стосується міського голови, наявний конфлікт інтересів. І я в голосуванні приймати участь не буду з цього питання. З питання номер 8. Інформую все. Прошу вибачення. Мав можна проголосувати за слово. Я не просто зробив оголошення, я підсумував пропозиції. Тепер зробив оголошення про конфлікт інтересів. Тепер ставлю на голосування пропозицію щодо формування порядку денного за основу за виключенням пунктів 8, 18 і включення питання змін до складу депутатських комісій. Зрозуміло? Зрозуміло. Прошу визначатися за основу. Будь ласка, прошу визначатися.
рішення прийнято. Зняті питання. Питання номер 8, номер 16. Потребує голосування? На ваш погляд. Потребує? Ставлю на голосування питання щодо виключення з проєкту порядку денного питання номер 8 про умови оплати праці міського голови. Голосуємо за виключення з порядку денного. Навіть комп'ютер не хочеться. Що? Навіть комп'ютер не хочеться. Прошу виключати. Рішення прийнято. Ставлю на голосування питання виключення з порядку денного пункту 18 про затвердження програми співфінансування робіт на встановлення індивідуальних робіт обліку. Общий відсоток розкриття злочинів в Київському регіоні
сьогодні сьогодні потенційно 100% в кірках, 92% в області. Робіжі 75% в кірках, 65% в області. Розбори 100% в кірках, 63,9% в області. Крак 54,5% в кірках, 38,6% в області. Шпальдин і Крак 69,5% в кірках, 39,3% в області. Мошенство 75% в кірках, 29,4% в області. Незаконне заволодіння автомобілями 60% розкірка, 43% розкірка. Наркозовочка 63,6% розкірка, 56,9% область. Наркозовочка 75% розкірка, 67% область. Поводження зі зброєю 85,7% розкірка, 58,59% область. Зброї розкірка 80%. Одну хвилину. А нічого, що у нас сесія є, шановні? Я вже ж маю якусь виховані совість. Будь ласка, продовжуйте. Пане Збройно, 85% розкірка, 58% бачите, що сьогодні планіки на сравненні з другими мільйонами області вище знаходиться на позиціях відносної площі. Общого віду площі просто окремо. Як негатив за 6 місяців у вас остається не розкрити дійсно взагалі жару автомата. Так, це негатив, це моє виматори, що вона десь можна розкрити. Но це в присутній мірі признаки заказа, такі злочини не розкриваються за день, за два, за місяць, за два. Це дуже довго зробити робота. Це як оперативні підрозділення, слідчого підрозділення, оперативно-технічні підрозділення. Тобто я все-таки надію, що це слідство буде розкрите, теорія основні речі, які вони вже виконують, я думаю, що вони правильні. І найти по 6 місяцям у нас був слаба робота пов'язана з виявленням збутчиків наркотичних засобів. У нас їх за 6 місяців, за полтора, було сьогодні кризника. Цього місяця вже за 20, ну, грубо говоря, за місяць ми цей напрямок роботи поправили. На дачному вводять оперативно-розвідувальні розвідувальні здійснення дій. Ми задержали так називання «Горилла». Це закінчення було, наскільки я пам'ятаю, одні там за останні 5 хвилин, тому що всі до цього наркозвичники, які виявляли, це були клінікрани від холода. Це закінчення було непосередньо чоловіка, який в домашніх условиях, тобто в квартирі, виготовляв наркотичні засіб амфетамін. Методом проведення там, хімічних реакцій, все ділялося в квартирі. Там же не проіснувала вода, та й позаводи, як той чоловік, який затримав домашнього. Это непосредственно изготовитель и распространитель этого амфетамина. Если взять, можно рекомендально сказать, что, допустим, в городе можно изготавливать этот фен 3-4 человека, а цех двух человек, если этих 3-4 года. Стоимость амфетамина 1 грамма 500 литров. Мы сейчас арестованы, суд вынесен в меру пресечения принимаемой платы, внесен в составу 250 тысяч литров. На сьогоднішній день йому за один день моменту содержання ми вже задокументували було відділено відносно по таким збитам, то є кількома чоловікам вже за день продав. Якщо приділення оперативки буде зйомки, на сьогоднішній день на розсекречення секретного не вдається, все буде в головному производстві. Як доказ фігурувати, все буде судити. Тобто я думаю, що на суді отримається нереальний строк, який ви заслужили. Будемо в цьому направленні робити далі, тому що учитывая тенденцию, вот такие наркотики, как шифра, извини, по сверху, по налогам, да, то, что делается из мака, из макового работа, или из макового соля, входа уже на фотографию, но вместо шифры, если вы признаете витамин, такие с каждым месяцем, с каждым годом, 34 года назад, пускай 4 года назад займем, если вы услышали, это уже в редких случаях, то сейчас мы набираем урока, заменяем уже эту шифру. Таких шарьевых наркоманов осталось уже мало, по-моему, уже ветераны. В основном амфетамин с вытяжкой. Так брать по-дачному, что это особо, если я буду затримывать. Вот там этим амфетамином прорвутся, прорвулась по-дачному. Еще раз, что взять амфетамин, направляться в домашних условиях, в квартире. По новой площади получалось в Донецкой области ингредиенты, то есть прекурсоры для его изготовления. Человек понимает, что это физических реакциях, просто так его не сделаешь, там нужны определенные навыки выготовления этого наркотика.
продавав, і також у нього були свої підрубки. То есть эти ликвидировать много реально точка производства целого артикулярного. И какие у нас, допустим, не связать по прошлому, у нас будут уже вышли какое-то количество квартирных крах. Квартирные крахи сейчас совершаются, как совершалось и в прошлом году. Совершающие по основному 90-30% случаев всенародные расстраживания по совершении после совершения возникновения. У меня оставляют не написывают, то искать эти люди тяжело. Нам руководством отдела принято решение в ущерб основным там, направлениям других служб. Если тоже вы на дачном там, или центре вы бачите, что мы тут на результатах, то это коллекционеры сборки. То есть это своего рода профилактика, таким образом, в количестве этих квартирных карт по сравнению с аналогичным периодом прошлого, когда у нас уменьшилось вдвое. Все мы, конечно, не делаем, есть у нас свои негативы, свои позитивы. Стараемся, чтобы люди сколько находили договоры, чтобы не боялись, чтобы отношения не были совершены к этому правонарушению. Чтобы показать, что хорошо, могу сказать спасибо Юрию Юрьевичу вам за выделение средств на планшет. Нам министерство выделило 2 автомобиля 550 лендер, во мне гибрид аккумулятор бензина. И 2400 дороги вот не ездили. Там стоят планшеты, приобретены за ваши деньги, выделены вам. Там стоит программное обеспечение, то же самое, еще раз благодарю, благодаря вашим деньгам. Это программное обеспечение позволяет сейчас не меньше тратить времени, но собирать важно видеоматериалы при выезде на правонарушение, и не внести грозного криминала, а все забывать с этим планшетом. Фотографии, объяснения каких-то людей, участвующих лиц, и в автоматическом режиме электронного фотоматериала разрешается. То есть все экономит время, разгружаем другие службы, те же участковые, основные валы материалов, что у нас было. Еще раз хочу вам спасибо за видение камеры. Была вам задержана группа. 2 человека, жители города Костенец, из Крыма. Людей совершали кражи из машин. Путем сканирования сигнализации открывал двери, забирал из машины там по сердце, где еще было. Благодаря нашей видеокамере, представительного в городе, последний раз бывает у нас в этом самом, у нас торца славный, и благодаря видеокамерам был прослежен звук злочинца вот славный до момента посадки видео автомобиля в порталах на Батюках. И также на городских камерах был попащен инфекционный номер автомобиля, а люди были задержаны, и до заметки дьяволы, 2 месяца на то, чтобы направить дело. Он сами с прямо родителей в Красинец приехал сюда, к родителям, в Литву. А он приехал? Не приехал. Я расскажу, что в Сергану тоже много негативов, что в данном способе негативно надо работать. Уже много проблем. Мы стараемся с ними справляться, пытаться сделать что-то лучше. Проблема возникнет часто дальше по линии ГАИ, потому что указано на полиции 21 числа сектора пускать и дорожные руки при получении ГАИ ликвидировано. ГАИ город у нас сотрудники предупреждены уже о сокращении за 2 месяца. Через 2 месяца они полностью будут сократить в городе. А что за трудный? Пока ничего. Давайте доступно этому слову и не против.